Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! Привіт, найкраще побажання з Івано-Франківська всім патріотам України. Насилаю я, генерал-капелан УВР, Борис Голодюк, Павло Дністер, усільні притчі Росаріо Гомоса і пророцтва УПА, каже генерал Дністер. Сьогодні ми маємо ювілейний фільм, сотий фільм, і нагадаю вам, що з цієї книжки я би мав зачитати 100 притч, але вона укладена так, по Божій волі, що тут є не 100 притч, а є, власне, 111 притч. І вони завершуються, як ви зрозуміли, саме 21 квітня. У нас Великдень цього року 19 квітня. І саме, можливо, читання цих притч завершиться і тими всіма подіями, які ми очікуємо багато років, власне, приходом лже-Христа і приходом після приходу лже-Христа, який явиться у Єрусалимі, власне, старому в Ізраїлі, де зараз введений карантин, і В'ячеслав Осієвський, власне, говорить, що з огляду на це прихід Мошіаха відміняється. Ну, поки це ще більше засвідчує, що, значить, хабатники, пейсаті, пархаті, найбільш багаті в світі, найбільші дури світи, найбільше ті, які володіють всякими засобами масової інформації, телеканалами, найбільше ті, які всесвітній мафії контролюють всіх олігархів, в тому числі і Порошенка, значить, якого деякі мають, що він там від них нібито незалежний, але знаємо, що він впливає і на нього мережа Хабат впливає теж, хоч він десь там їм пробував протистояти, за це Едуард Кодос розповідав. Значить, і протистояти їм пробують ортодоксальні євреї, тобто традиційні, бо секта Хабат – це найбільш така фашистська, сатанинська секта, яка, ну, ставить собі за мету, що тільки євреї мають в світі панувати, тільки ті, які визнають їхнього месію, лже-месію по-нашому, лже-Христа, і власне, ті, які приймуть чіпи, саме вони приймати не будуть ті чіпи, а людей будуть чіпувати, нумерувати, як ту худобу, і вирішувати своєю тайною радою, чи ті люди потрібні їм ще для життя на, у цьому світі, чи їх треба знищити, власне, там до 40 років, чи до 50, чи вкрай до 60 років. Перед тим вони хочуть погубити світ, власне, коронавірусом, іншими заразами, які вони найбільше ширили проти України. Як ви знаєте, Богом проклята тварюля, старше покоління людей це пам'ятає, треба молоді розповідати, бігала у масці із своїми придурками фракцією своєю, значить, де більшість була колишні комуністи, кегібісти і їхні нащадки, виплідки того наброду серед нашого народу і їхніх посіпаків. І вона кричала, що всі помремо від того грипу, який тоді був, і обов'язково треба прийняти якусь там азійську вакцину, за яку вона заплатила мільйони грошей тоді. І, власне, в тій ситуації певні патріоти України зробили так, що та вакцина, яка зберігалась в холодильниках, власне, внаслідок відключення світла, ті холодильники розморозились, вона зіпсувалася, і народ тоді, в часи Ющенка, мав силу піднятися і не встигли ввести оце дурисвітство карантину ще тоді. Але, власне, тоді це було, і була істерія, що ой, люди вмирають, і такі ж йшли повідомлення, значить, що з кожної області
що, власне, є симптоми грипу, невідомо, що треба обов'язково людей вакцинувати, в масках ходити, тому що можуть люди заразитись і так далі. Зараз тоді цю коломийку, як кажуть, правильно казати, каломийку, бо вона йшла від Каламойши, який тоді очолював Європейську раду, значить, пархатих, писатих. Про це подивіться, знаєте, бо дехто думає, що це якісь казочки розповідаю, значить, біографію того Бенні. І зараз у тій ситуації оця вся Коломойщина, хабацька пісня стара на новий рівень перейшла і дурять нас у цей час, що ми, власне, можемо померти, цей смертельний вірус. І для того, щоб серед людей була ще більша паніка, ці зелені пуголовки приймають постанови, які абсолютно суперечать Конституції України, значить, право на відпочинок людини, право на охорону здоров'я людини, право на дозвілля, право на свободу людини, обмежують абсолютно. І все більше і більше. І не дозволяють, як ви знаєте, без паспортів ходити людям, бо треба виявляти, бо хтось там утік, значить, і всі під підозру попадають. Не дозволяють без тих масок ходити, особливо старшим людям. Не дозволяють по більше ніж двоє чоловік ходити, в парки заходити і на озера, тому що саме від озер, коли йде опромінення, зараз космосу, подивіться блогера на YouTube-каналі Таню Карацубу, яка говорить за те, що, власне, нас опромінюють спеціальні супутники, разом запущені глобал-масонами Китаю, Ізраїлю, за гроші співучасть Франції, Англії і США. Тобто глобалісти Великої Вісімки їх називають, які в курсі діла, що це твориться, і ця Велика Вісімка, це по суті є явні представники тої таємної мережі Хабад, яку вони абсолютно не викривають, не критикують, не розвінчують ті плани страшні фашистські, власне, по знищенню більшості населення землі, по заволодінню грошей, власне, надбань того майна, землі різних націй, будинків різних націй людей, так? Ну, всього того, що люди на землі мають, більшість людей, так? Оці інтригани, сатанисти хочуть зараз підступом, брехнею, всякими заразами забрати собі. І, безперечно, той вірус, який вони запустили, він існує, але чудом Божим він не бере дуже багатьох людей. І Мати Божа сама підтвердила, що вірус є. Знаєте? І вона підтвердила мені. Ніхто не вірить мені, то є на Ютубі священник Михайло, якого важко запідозрити, що він десь зв'язаний з кегебістами, комуністами. Він викриває, він проти Гундяєва, проти інших, хоч він сам росіянин. Але він передав, що власне біля Дамаску у монастирі щодо ікони Матінки Божої була з'ява Богородиці, яка сказала, що вона упросила в Бога велику милість силою Христа, силою позитиву. Значить, якщо люди своєю правицею справляє добрі сили, саме тому на праву руку хочуть поставити чіпи після вакцинації, підготовивши людей, щоб вони були дурні, бо вакцинація це буде ніби як наркотик, довго граючий, довгодіючий у вашому організмі, який вас, ви знаєте, як людина п'яна, вона творить те, що вона себе не контролює. Отак ви будете п'яні, розумієте? Значить, і в тій ситуації вас можуть ваші діти, які не підуть на ту вакцинацію, малі, розумієте?
можуть сказати, десь зупинити. І для того, щоб вас зробити рабами ще більшими, зараз от в цій штані Карацуби з'явилось нове відео, що королева Великобританії виступала за свої майже 100 років життя всього 5 разів. Звернення таке офіційне, яке вважалося, що це не просто якесь привітання, а от виступ із з певного приводу, з тривожного приводу. Останній раз вона виступала на межі тисячоліття, а зараз вона виступала і дала натяк, що епідемія все більша, і найперше хочуть порятувати нібито дітей, і для того дітей будуть забирати в батьків, задля того, щоб дітям створити більші умови для їхнього порятунку, щоб діти могли вижити, і щоб старші покоління, їхні батьки, їхні дідусі і бабусі їх не заразили. Це страшне звернення. Знаєте, це план сатанистів, як зберегти для себе майбутніх рабів, як виховати в Совєтському Союзі, це було, значить, коли убивали батьків, а забирали дітей, і з них робили, значить, злих людей, отих НКВДистів, тих безбатченків, які мали собі за батька Сталіна, значить, за маму родную партію комуняцькою. Значить, така ж ситуація була в Китаї і є, де у армії переважна більшість є тих людей, які не знають, хто їх батько-мама. Розумієте, перервана традиція, хто їхні. Вони кажуть, що там була трагедія, був там голод, їхні батьки померли, і от добрий Мао Цзедунь їх забрав, як колись добрий Сталін, час голодомору наших дітей забирав. Значить, і робив із них таких комуно-зомбі, Сталіно-зомбі, Мао-зомбі, ну, по суті, сатани-зомбі, розумієте? І в цій ситуації зараз оцей страшний план по знищенню старших людей, які усвідомлюють ситуацію, які мають життєвий досвід, які можуть розповісти, зазвати за ту тварюлю, яка зараз сіть мережу ломбардів поділила з цими задебілими, ви знаєте. І для чого це вони зробили? В час Голодомору здавали люди золоті оклади ікон, золоті речі, щоб придбати собі хліб. Зараз зерно дуже багато вивезено. І ви чуєте, що йдуть підпали лісів, підпали полів. І це все йде на озимину, і врожай озимини, який мав би бути з часу зими, може бути знищений. Причому підпали лісів ідуть саме по контуру тому, що Богом прокляті московити Україну хочуть захопити, оточити кордоном. Ідуть підпали лісів отут саме по кордону з Московією і по кордону ось тут, де Румунія, ви знаєте, румуни, цигани, значить, дуже багато їх, які себе ведуть продажно щодо інших націй, йдуть за тими, хто їм більше платить, хто їм гарантує життя. Значить, і в тій ситуації в Придністрові, ви знаєте, що ця смуга теж рашофашистами захоплена. Власне, з Руського Чорного моря, ви знаєте, що супергрупировка з атомними ядерними боєголовками заведена в Крим для того, щоб контролювати ці два регіони. Бог показує, що він з нами. Сьогодні виїхала спецкомісія розбирати, що то не брехня, чи у Миколаївській області жодного випадку захворювання коронавірусом нема. І я вам говорив, що, власне, 12 березня одна добра душа у Києві пустила хрест в річку Дніпер, потік, який чудом Божим поплив не за течією, а проплив десь близько 3-5 метрів у бік Білорусії. У бік, де зібрані війська Московії найбільше проти нас,
про який говорив генерал Ігор Романенко, якого я вам показував. Ще раз покажу, хто не вірить. Перед тим зверну вашу увагу на виступ цієї королеви, яка тримає ліву руку зверху правої. Тобто це масонський знак, що ліві сили хочуть знищити праві. Також є інші масонські знаки, але не буду на то вглублятися, що я як головний значить, священик мережі ОУН-УПА це розумію, дивлюся, як виступає Порошенко, руками макає завжди, показують руки його, як Вальцман, так, як виступає Зельман Зеленський, значить, як Путіна, двійники виступають. Це все, той же ж Лукашенко, це все масонські знаки. Як виступають деякі лідери патріотичні, значить, що їхні руки весь час показують, і є масонські знаки, що ви слухайте одне, але знайте, що це я таку, перепрошую, туфту несу, задля того, щоб задурити, власне, тих, які за мною йдуть, яких я до вас приведу на те, щоб ви ними керували і ви їх робили своїми, розумієте? Я вам нагадаю, що показую не себе, мої виступи, щоб ви побачили мене. Є час від часу, відео я показую, ви бачите мене. Але я показую вам заставкою завжди, власне, чудо-ікони, розумієте? Які, дивлячись на які, ви навіть не розумієте того, що на вас іде опромінення Духа Святого. І ті люди, які Божі, вони мої відео все більш дивляться, які і стають все більш Божі. А ті, які ще не визначились, не петерують, що то є, вони послухають трохи, потім злий дух їх кидає на щось цікавіше. Дивитися на їхню думку. А, власне, я не намагаюся, знаєте, що я молюся, що Господи дай, щоб ті відео мої люди повірили і поширили, і зрозуміли, що я говорю слова ті святі, які найбільше їх спасуть. І нагадую тим людям, власне, які слухають мене і вірять мені, що я за кожне слово, як кожна людина, перед Богом буду відповідати. І що Пресвята Божа Мати, свята Благовіщення, зобов'язала всіх людей один одному передати, сказати, у нас в Україні є чоловік, який найбільше чує Бога і Божу Матір. Його Господь обрав за молитвами всіх жертв Голодомору, за молитвами всіх героїв. Прізвище його оригінальне. З'явлене у час Голодомору, воно було першого. Голодюк. І, власне, ім'я його теж Борис Борисович, від слова Борис і Борис. Народжений він 1 березня 63-го року, 30 років після найстрашнішого Голодомору, час якого було вбито 30 мільйонів українців. І за цього чоловіка перед його днем народження говорив сам Бог і Божа Мати, і сам Тарас Шевченко із тіла Степана Навроцького, про якого замовчують українського стигматика, християнина ГКЦ з роду полячки і українця, з роду, власне, народженого великою любов'ю, розумієте, яка виникла і який 22 роки загинув в 44-му році, як капелан перший УПА за Україну, і тіло його нетлінне є біля греко-католицької церкви, він похований, що там на подвір'ї поховано ще два священника із тисяч людей, які жили в тому селі, і він взагалі не з того села, він сам з-під Галича, за Лукви, але він пішов туди на смерть, власне, там, де є Глинянський хрест, там, де є, власне, неподалік під камінь, багато інших таких місць, тому що він знав, що там буде особлива сутичка сил добра і зла, остання, і
Божа Мати Свята благословила його, що він має там померти, там тіло його не тліне, там він похований, і на його могилі відбувається особливі чуда. Кличу тих, хто там близько живе, у село Ракобовці Буського району, значить, приїхати, помолитись на його могилі, торкнутись вервицями до його хреста, а особливо приїхати і помолитись там, де він має воскреснути Івано-Франківську в новому вічно молодому тілі, із чудо храму, який має зійти на наше міське озеро. Перед цим відео показано першу нерукотворну ікону, створену на плакучій вербі у бік того хреста, у бік озера, у бік місця, де має зійти золота Божа столиця, Новий Русалим, бік мого рідного села, бік села Степана Бандери. І всі інші чудо-ікони були створені, що люди моляться лицем в бік Івано-Франківщини, тому що заклик основний, поклик основний є, щоб люди їхали сюди. І саме мені найбільше Бог дав зняти з українців свої фото. Фото Божої Матері. І в тій ситуації про це говорить фото Христа, зняті Борисом Голодюком. І основний поклик Пресвятої Божої Матері також, щоб люди їхали до Страсного Хреста України. Той хрест Кобзаря, це є біля міського озера, біля 23-ї школи, що розташовано в будинку номер 90 вулиці Івана Мазепи. Біля її стадіону, позаду тої школи, є паркан, і напроти футбольних воріт, на однаковій відстані футбольні ворота, ближче до озера, розташований цей хрест, це чудо місце, де найбільше в світі Бог і Божа Мати являються, де вони являються з тими героями, які мають воскреснути задля того, щоб Україна здобула волю в страшний час, коли антихрист Путін ще більше нападе на нас і захоче робити вакцинацію насильну не тільки нашої нації, але й інших націй світу. Пам'ятайте те? І в тій ситуації хрест страшний є напроти будинку номер 15 вулиці Степана Бандери. І постарайтеся передати інше, що чим більше люди будуть йти до цього хреста і запалювати свічі від кожного міста, від кожного села. Це сказала Божа Мати ще в 1995 році. Я не знаю, як людям пояснити, що вони це повірили, і як священники нарешті, щоб совість їхня запрацювала, що вони за це сказали і самі пішли і це зробили. А якщо це не роблять священники, щоб знайшлися ті люди побожні, які б за це переживали, за це б сказали, і це те зробили. Чому? Тому що Божа Мати передала, що чим більше там буде горіти свічей, чим більше люди прийдуть до цього Христа, тим скоріше Бог і Божа Мати Свята в час розп'яття України, убивства України, прийдуть нам на допомогу. І воскресне у четвер сонця військо Бога нам на поміч, і найбільше військо Бога прийде в Галичину. І саме біля того Христа зійде чудохрам, з якого воскресне головний, власне, генерал війська українського Роман Шухевич. А на озеро зійде чудохрам, з якого воскресне другий чудохрам. Із 200, що з'їдуть в Україну, із 77, що з'їдуть в нашу область. Значить, воскресне головний той, який навіки вічні очолить Україну нашу неньку, Тарас Григорович Шевченко, який в 43-44 році через тіло Степана Навроцького, який засипав, на якому рани з'являлися такі, як Ісуса, щоб люди вірили, що Божа сила на нім, і через його тіло він це не чув. А це чули в тому числі генерал Шухевич, його наступник генерал Микола Твердохліб, псевдогріб, що люди навіть не знають, що головним після Шухевича став саме той генерал, значить, який на Івано-Франківщині був, віра якого була тверда, як хліб Божий, розумієте? Із села Петрилів він був, щоб люди впетрили, що це наша свята людина. Значить, і за ним полювали, його вбили навесні, саме в травні, з його дружиною,
бункер оточили НКВДисти і, власне, загинув він як герой в 54-му році. І в тій ситуації були таємні протоколи, про що попереджав Тарас Шевченко, про що попереджала Божа Мати Ісус, яка доля України буде. І ті пророцтва я говорив, люди. Я говорив, ще перше звернення проти вакцинації, ще до того, як я, власне, в інтернеті почав відео знімати, зачитали по телебаченню Галичина, дай Боже здоров'я, тоді директором була того телебачення багато років, і вона і засновниця була телебачення, разом зі мною, як депутатом обласної ради, це в 90-91 році ми то телебачення створювали. Ольга Бабій, славна, добра поетеса, вона журналістка, золота медалістка із Коломиї закінчила школу, була депутатом обласної ради. І, власне, вона дала тоді, в той час, коли проти мене всякі брехні багато років ширила. Вона дала через, власне, журналістку ведучу слово, що відомий, власне, в Прикарпатті генерал, перше сказали, УГВР, Української головної визнаної ради, сказали абревіатуру, звернувся до президента України із закликом робити все, щоб не допустити вакцинації, якою хочуть знищити нас і нашу націю і інші нації з метою з'явлення лжехриста на землі, і роль того лжехриста буде грати Давід Копперфільд і група дурисвітів з ним, які будуть з антихриста Путіна і групи дурисвітів його двійників старатися зробити царя у нашому місті Київ. І ви знаєте, що після того було зроблено все, щоб Ющенко, який в тій ситуації виявив себе як патріот, як в багатьох інших ситуаціях, які людям невідомі, які по глупоті свої кричать, що він такий-сякий зрадник, Божа Мати сказала, що зі всіх президентів України вона його найбільше оправдає, на другому місці це буде Порошенко. Я про це говорив і я кажу вам, що за кожне слово буду відповідати. Ну і отже ж, обіцяв я вам показати, власне, генерала Ігоря Романенка. Ось оце відео, русські знову підійшли до границі, де він говорить, що в Білорусі зосереджено понад 100 тисяч московського війська, і найближче до Києва є, власне, спецбатальйон із ядерними боєголовками. І Путін отдав приказ рішити вопрос України в цьому году, тобто в 2019 році, тому що відео закачано 8 місяців тому назад. Бог, Божа Мати, ще дали нам час, щоб слово моє, слово від Бога, від Божої Матінки пішло по межі людей. І щоб люди підготувались, розуміли, що неминуче буде той страшний день, коли нечиста сила під лукавим приводом ще більше зробить окупацію України. І, власне, вчора, 8 квітня, на сайті «Голос» появилася стаття у Києво-Печерській лаврі «Масовий спалах коронавірусу». Десятки попів московського патріархату, там ніби три десятки так званих молільників, монахів і попів, інфіковані коронавірусом нібито. Власне, тут є єдиний коментар мій, який хочу вам показати, поки що він є, і зачитати його. Оце кіно скоро закінчиться, до 10 днів, тобто до 19 або край 20-21 квітня, коли я завершу, як Бог дасть, читати притчі Росаріого Гомоса.
закінчиться тим, що буде висадка рашо-десанту до Великодня в Київській лаврі, яка є в урядовому кварталі. Хто живе в Києві, той знає, що це менше кілометра від лаври до президентського кварталу. Власне, і до Верховної Ради приміщення. А рашо-імпер-десант нібито буде рятувати не лише московських попів, а ще й тисячі їх вірян, киян від вірусу та протестуючих бандерівців, які скажуть, що слухайте, як Віталію вели під виглядом лікарів, значить, спеців, кегебістів, сатанистів, путінців, і не простих сатанистів, а які мають великі сатанинські звізди за великі заслуги. Це старші офіцери. І хто пам'ятає фільми про так звану Велику Вітчизняну війну, Другу Всесвітню війну, то і пам'ятає, як приїжджали лейтенанти, старші лейтенанти і генерали, полковники перелякані, їм честь віддавали, бо вони були з мережі смерть шпіонів, то називали, спецмережа НКВДистів, які могли, власне, напряму приймати рішення про ліквідацію офіцерів до звання включно підполковника чи полковника, я не пригадую. Тобто це люди, спец, такі сатанисти, і із їхніх рядів, власне, з їхнього роду виплодилися оті, які зараз прийшли і до італійського, найбільш побожно, найбільш Богом прославного серед європейських націй народу, серед якого на другому місці по кількості після українців є стигматики. Пам'ятайте, що із сотні націй світу, ті нації, які мали стигматиків, тобто через які Ісус терпів, власне, своїми ранами, показуючи, що вони з'являються на людях тої нації, це були тільки в римо-католиків і в греко-католиків, українців, італійців, німців, французів і іспанців, і португальців. В тому числі от в Південній Америці португалець, власне, з Португалії має корінь, його там видавали, що він з одної з націй Південної Америки. Але Божа Мати сказала, що з Португалії, що це людина особливо посвячена, яка вірить у пророцтво Матінки Божої. Потім є, що з Москви почнеться імперія зла в 1917 році, як це Божа Мати передбачала, яка захопить спочатку 1/6 частину світу, а потім той звір переміниться, зробить вигляд, що він нібито пропав, а потім знову в новій силі стане і захоче весь світ окупувати і всесвітню систему зла зробити. І перед тим буде робити оцю бактеріологічну першу всесвітню війну, як її називають, цим вірусом. Потім буде війна хімічна, нібито на боротьбу із цим вірусом. Будуть проводити вакцинацію, будуть проводити розпилення всяких хімікатів, тим знищувати людей. Вже у Києві дуже багато гине і тварин, і рослин, і голубів, горобців, синичок, інших птахів знаходять кияни. Тому що оце, що з Чорнобиля під виглядом, що нібито дим іде, від що якийсь там придурок запалив ліс, і зараз люди ганять своїх, не кажучи, що це запалюють московити Богом прокляті, їхні прихвосні. Значить, в тій ситуації, під виглядом того диму, іде за чумлення, задимлення, хімізація нашої нації, яка буквально через тиждень, два-три, виявиться всякими хворобами, всякою бідою, і вже люди Божі відчувають, значить, то зло, що проблеми із легенями і все таке інше. Але це зло, я вам говорив, що Божа Мати сказала, що наносіть маслом хрест на лоба,
частіше миром, священним мас олією, власне, цілуйте хрест, дотуляйтесь до лоба свого іконою Миколая Чудотворця, інших і іконами, іконою Матінки Божої Неустанної Помочі, до якої ми 9 числа нині завершимо молитву таким відео, що Мати Божа дозволила на 45 хвилин зняти. Ікона, яку вона перше явила в світі на плакучій вербі, обриси її, яку явно люди побачать, бо ця ікона має з'явитись там, де є та верба плакуча біля 23-ї школи, причому на такій відстані, щоб її діти поцілували. Божа Мати сказала, що чим більше людей поцілує то місце, де ікона має стати, тим скоріше вона стане. І неминуче стане, бо я це бачив сон пророчий. Нагадаю вам, що на тій іконі єдина в світі ікона є, на якій зображено Бога Отця. Ви бачите тут над Матінкою Божою Бога Сина в її руках і, власне, голуба Бога Духа Святого. Особливо зараз годуйте голубів, птахів, допомагайте їм. Значить, бо благодать Божа на цих птахах, особливо і на інших птахах, значить, яких треба оберігати і Бога благати, що з тими птахами будуть чуда. Зокрема, нагадаю вам, що на озеро наше, перед тим, як на нього має зійти чудохрам, має злетітись дуже багато лебедів. І за понад 40 років, як я біля того озера прожив, на пальцях одної руки я розповідав, що я бачив там лебедів. Причому спочатку бачив одного лебедя, потім три лебеді, і цього року Бог дав мені бачити 7 лебедів на озері, яке не замерзало так, щоб на нього люди могли зимою стати ходити. Це єдиний раз був такий випадок в моєму житті, коли озеро не замерзало все. І, власне, перед тим озеро не замерзало лише одною частиною ближчою до цієї поляни сонячної. І це було перед тою великою війною, яка почалась у 2014 році, зимою, з 2013 на 2014 рік, де в 21 градусний мороз я показував, що не замерзає озеро саме від того місця, яке найближче є до хреста Кобзаря, і якщо провести лінію до того місця, де росте верба, на якій чудом Божим явлена була постать Матері Божої Ісуса, у формі, якщо ми з вами, то хто проти вас? Є така ікона, я розповідав про це, і це чудо було створено перед святом Бориса Гліба в неділю 5 серпня 2012 року, близько 19-ї години. Нагадаю вам, що саме в неділю після пришестя Бога до 3 днів буде звільнення всієї України від зла і долучення до України ще в 3 рази більших територій, на яких буде залишено тільки праведні люди для життя і на яких буде перша територія Божого раю у світі. Ну і продовжую читати вам цей коментар. Що, власне, вже поп Паша Мерседес, я якось перепутав, назвав його Петром, прощайте, потім згадав за його те поганяло, значить, якого ви бачили, Паша Мерседес, оцей тип із бридкою мордою, такого, знаєте, христопродавця, значить, типового із писатих порхатих він, який замаскувався, так як і Гундяєв Кирило Псячерило і багато інших, той Бонуфрій, який очолює Україну, який є із румуно-жидів, власне, промосковських, із Буковини. Власне, вони будуть кричати, що Бог вилікував їх через вакцини Путлера, і які всім треба обов'язково приймати. Говоріть за це пророцтво УПА, які ще були дані з 40-х років. Та після тих пророцтв було 25, були тисячі божих знаків, але ми дали хоч 25 божих знаків, щоб ви усвідомили про те, що буде далі перед пришестям синеокого русого Ісуса Христа.
значить, нашого Бога Пресвятого сонячно воскреслими не з гробів, а з чудо-храмів, героями і друзями УПА ЗСУ, саме, ймовірніше всього, весною 2020 року, після тих страшних подій, після Божого випробування, яке неминуче Господь Бог допустить, що ви побачите, а хто з нас, власне, ті, які ласку Божу мають отримати від Нього, що вони доказали, що вони Христові, і вони будуть спасені Богом. А хто пішли за нехристом, тим Бог скаже, ну ви вибрали своє, ви пішли за грошами, ви пішли за чіпами, ви пішли за більшістю людей, але маєте шанс той, що як покаєтесь, як будете доказувати, що ви хочете ставати Божі люди, то Господь вас визначить, що ви пішли в чистилище, а не в пекло. А після чистилища, щоб дійшли до Божого раю, власне, ну про що я власне вам говорив. І про це читайте наші статті офіцерів капеланів УВР ЗСУ, про місця сходження 200 чудо-храмів в Україну, про владу Христа Кобзаря і інші, які вам пропонував вже не раз подивитися, щоб ви не йшли для цього часу, не дивилися всякі зомбо-телепередачі, дурні, не читали дурні книжки, а і не вели дурні розмови, а вели за те, власне, слово, що Бог передав через мене, через інших Божих людей. І подивіться, сьогодні на 45 хвилин буде фільм «Поклик Христа і УПА», де цю тему більше продовжу я. І вірте, що чим більше ви повірите у ці Божі передання, чим більше будете за те говорити і тим жити, і постараєтесь біля Страсного Христа України, чи самі особисто, чи позвонити франківцям своїм знайомим, щоб вони запалили від вас лампадку, власне, щоб ви подивилися фільм «Хресна дорога УПА і Богородиці» і помолились 15 разів «Отче наш», зупиняючи 15 стацій хресної дороги, тим більше Божа ласка буде на вас, тим більше ви будете мати шанс на те, що власне Божа благодать вас оборонить і оборонить тих людей, які дорогі для вас. Тому, власне, задумайтесь над тою притчею, яку у 100-му фільмі я вам прочитаю, яка називається «Прощавай, дорогий татусю». Мені дуже жаль, тато, але я думаю, що звертаюсь до тебе востаннє. Я справді дуже шкодую про все це. Настав час сказати тобі правду. Скажу чітко і зрозуміло, наркотики мене вбили, тато. Я познайомився зі своїми вбивцями в 15-16 років. Це жахливо, правда. Знаєш, як це сталося? Один елегантно одягнений пан, справді дуже елегантний, дуже красиво горив, познайомив нас з нашим майбутнім вбивцею наркотиком. Я спробував було відмовитись. Тут паралель я провожу, що от оцей коронавірус, оце, це дурисвітство, яке йде межі людей, то є як той наркотик, розумієте? І люди на це ведуться, а викинути з голови думки за коронавірус і думати за те, що Бог передавав, за те, що Бог попереджав, за те, що Бог казав, що ті, які будуть більше з ним, то ніякої зарази не допустить до них. Це він це ще Старого Завіту казав у 90-му псалмі. Почитайте те і переконайтеся, як ви будете читати про життя тих людей, які стали в Бога святі, які стали люди все більш Божі, то ви переконайтеся, як Бог їх багато раз рятував. Ну і я розповідав за себе, як в моєму житті. Це, власне, було багато раз, неймовірні події і події в житті інших людей. І отже ж, той хлопець пише, я спробував відмовитись від тих наркотиків, тато. Я справді спробував це зробити, але той пан кинув виклик моїй гідності, сказав, що я не чоловік, тобто зіграв на гордині. І йому було достатньо сказати тільки це чи не так. Я увійшов у світ.